Фанати витрачають шалені гроші, аби побачити кумира. А кумири часто псують свято, виходячи в люди на підпитку або під наркотиками. Хтось зірок попадався під мухою або взагалі під кайфом. Просто зараз. Недарма Мадонну вважають світовою королевою поп-музики. Вона робить феєричне шоу і завжди віддається на всі 100%. Та кілька разів фанати звинувачували співачку у нетверезості. І навіть відеодокази виставили в інтернет. Там тобі і пляшка, і стаканчик, і навіть зізнання поп-королеви. Однак Мадонна все заперечує. Співачка написала гнівний пост у Фейсбук, де звинуватила коментаторів у вузьколобості і запевнила, що все, що вони побачили, було розіграшем. І для тих людей, які люблять вірити всьому, що вони читають, я ніколи не виступаю під алкоголем. А на концерті я жартувала, що було б добре зробити комедійний стендап, одягнутися в клоуна і мати можливість пити алкоголь. Судячи з коментарів фанатів, які були на концерті, Мадонна ж надто добре вжилась у роль. Багато хто впевнений, що вона таки була п'яною. Та не одна Мадонна. Виправдання в соцмережах опублікувала і Світлана Лобода, яку звинуватили у п'яних танцях під час виступу. На закиди хейтерів Світлана відповіла завуальовано. Виклала відео 16-річної давності з кастингу в гурт «Віагра» і підписала. А п'яні танці почалися ще 16 років тому. А от володарку Гремі гарячу Ріану звинуватили у неадекватному стані під час виступу на фестивалі в Польщі. Спочатку стан співачки нічого не видавало. Та завжди запальна артистка весь виступ була трішки скованою і, м'яко кажучи, зануреною в себе. Здогадки про алкогольне сп'яніння співачки підкріпилися після виступу. За сценою Ріана ледве йшла і спотикалася. Цікаво, що це був не перший раз, коли співачка бралася співати на підпитку. Якось п'янісіньку в стельку із мікрофоном її зняли в караоке-барі. Звичайно, не концерт, але публіку артистка добряче розважила. Якщо більшість зірок намагаються приховувати свої пороки, то епатажний Мерлін Менсон не приховує наркозалежність і просто на сцені демонструє фанатам речовини, схожі на кокаїн. На одному з концертів в Австралії він розпорошив порошок у натовп. Цікаво, чому на таке беззаконня не звернула увагу поліція? I'm a good Samaritan. Я хороший американець, я хочу поважати Австралію і закони про наркотики. А от володар «Золотого глобусу», улюбленець публіки Джонні Депп, наклюкався на вечорі документального кіно Голлівуду. Та ще й пішов виголошувати промову і вручати нагороду. Хитаючись, матюкаючись і плутаючи слова, він таки вручив статуетку. Please welcome my good friend. It's a real honor to pass this to him. Володарка Гремі, співачка Мерая Кері, на концертах не була помічена захмелілою. Але забирала свою статуетку на церемонії, добряче перебравши. Ледве дійшовши до трибуни, вона почала приставати до режисера, який і вручив їй нагороду. А коли співачка взялася виголошувати промову, яка більше скидалась на незв'язне белькотіння, ошелешений зал не зміг стримати реготу. Просто послухайте самі, як це було. And please forgive me, because I'm a little bit, yeah. Трішки не в собі вийшла вручати статуетку і акторка Шерон Стоун. Щоправда, оголошувала переможця вона раніше, ніж набралася до чортиків. Тому на сцені була лише занадто веселою і активною. Коментарі тут зайві. And the winner is Richard Gere, Chicago! I'm literally totally shocked. I don't win anything. You I never won this, win. Buddy. Uh.
Дехто зірок всіляко намагається виплутатись з п'яних історій, а деякі відразу ж зізнаються: так, випили. Інші взагалі роблять вигляд, що таких історій в їх житті не було. Але зірки теж люди і теж можуть перебрати у відповідальний чи хвилюючий момент.